Оглядаючи залу Первомайського селищного будинку культури, директор Микола Левківський згадує концерти, які організовував до повномасштабної війни. Каже, майже завжди був аншлаг. Пропрацював тут 35 років і був шокований, коли побачив будівлю після російських обстрілів. Стріляли хаотично, якось не розуміючи. В цьому приміщенні ні солдата, ні патрона, ніякого зброєна не знаходилось. Але прилетіло 10 прильотів. Дуже-дуже боліло, коли я побачив збитий снарядом каштан наш. Це велике дерево, яке прикривало літом своїми листями. Показує й пошкоджений другий поверх, де була музична школа. До війни школу відвідувало більше 100 дітей. Це класи хореографії, клас фортепіано, гітари, вокального співу. І, на жаль, в даний момент школа не працює. Після деокупації громади, каже, почали з працівниками та місцевою владою приводити будівлю до ладу. Зокрема, відновили електропостачання. Другий поверх закриті вже вікна, поміняли внутрішні двері. Працюють творчі колективи, жіночий вокальний ансамбль, дитячий вокальний ансамбль, група діточок, які займаються декоративно-прикладним мистецтвом. Це було свято Святого Миколая, ми запрошували діток, робили фотозону. Намагаємося якомога більше залучити дітей, тому що для них це дуже важливо. В планах повністю відновити будинок культури, говорить начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. Плануємо заручитися підтримкою міжнародних донорів, взяти участь у одній із грантових програм. Технічний звіт ми зробили, висновок експертів є. Тепер шукаємо можливість, як заручити фінансову підтримку, щоб відновити і спортивну залу, і сесійну залу. Там у нас в планах створити такий великий соціокультурний простір, де б можна було надавати культурні послуги, і адміністративні послуги, соціальні послуги. На повне відновлення будівлі може знадобитися до 30 мільйонів гривень, говорить Коровай. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.